Сьогодні у Суспільній студії говоримо про пічне опалення і трагедії. Трагедії, які стаються, коли люди чи то через незнання, чи то з інших причин втрачають пильність. Про безпеку, небезпеку і відповідальність спілкуємось із заступником начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області Андрієм Козаком і начальником відділу захисту інтересів дітей та протидії насильству Хмельницької обласної прокуратури Петром Нікітюком. Вітаю, панове. Доброго вечора. Передусім, для глядачів, які долучилися до продовження нашого етеру в мережах YouTube та Facebook, повторимо сюжет із випуску новин про загибель 4 дітей у Теофіпольській громаді. Приїхав з роботи додому, діти спали, нічого, ні диму, нічого не було. Ми лягли спати. Діти вже спали і ми лягли. Я жінку ліг в одній комнаті, в своїй комнаті. Я проснувся від того, що повна хата диму була. Я зразу її розбудив, зрано ще малих виносити з комнати. Так про пожежу ввечері розповідає батько 4 загиблих дітей Андрій Баб'юк. Діти, 2 хлопчиків і 2 дівчинки, спали в іншій кімнаті, де й було пічне опалення. Андрій Баб'юк додає, коли виніс дітей з хати, вони були вже мертвими. Найстаршій дитині було 6 років, наймолодшій – 7 місяців. Подружжя зараз перебуває у матері чоловіка в сусідньому селі Гальчинці. Готуються до похорону. Мати померлих Лідія говорить, вже на дворі намагалась надати дітям першу медичну допомогу, поки чоловік викликав швидку. Я питалася, я намагалася, я зараз серце пробую, я штучне дихання робила, що ми тільки не робили. Причиною пожежі стало грубе порушення експлуатації пічного опалення в будинку. Про це на брифінгу розповів начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Едуард Братко. Батько дітей запевняє, проблем з грубою, яка опалювала кімнату, де спали діти, не було. Я сам своїми руками переварював, все варив, сам робив. Там нічого, ні. Аж ніяк не могли дверки самі відкрити. А хто ж мека їхати, він більше години їхати швидко. Ви просто не розумієте, що проти вас ніхто зараз нічого не має. Я маю, я можу показати, коли я дзвонив на швидку, в мене в телефоні, а вони коли приїхали. Завідуюча Теофіпольською підстанцією екстреної медичної допомоги Людмила Микитюк запевняє, швидка до будинку приїхала вчасно. Виклик надійшов в 20:35. В 20:51 бригада прибула на виклик. Добиратися до виклику 20 кілометрів. Це вони добирали 16 хвилин. Вони виявили, що обгоріли трупи 4 дітей. Зараз біля будинку в Медисівці, де вночі сталася пожежа, згорілі ліжка, на яких спали діти. В це помешкання родина переїхала 2 роки тому. Виконуюча обов'язки старости Людмила Бишук говорить, подружжя не перебувало на обліку, як неблагонадійні. Батько працював на текстильній фабриці, мав підробіток, мати займалась дітьми. Проте за батьком спостерігалось зловживання алкоголем. Зауваження робила я особисто. Наприклад, позаминулої суботи я зустріла ввечері. Та тут появився брат мамин, і вони почали обільніше трошечки пити. Зустріла я їх вже зовсім було не видно, на дворі смеркло. Вони п'яні з батьком обоє, мами не було, мати була біля дітей. На час пожежі о 20:30 до чергової частини в Теофіполі зателефонували з газової служби, розповідає начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Едуард Братко. Я прошу звернути увагу, Хмельницьгаз не від мешканців, не від сусідів, а іменно звідси, про те, що до них позвонив чоловік і повідомив про пожежу в житловому будинку в селі Медисівка. До газової служби телефонував батько дітей. О 20:50 пожежники прибули до будинку, але діти були вже мертвими. Начальник головного управління Нацполіції області Руслан Герасимчук говорить, зі слів слідчо-оперативної групи, яка працювала на місці подій, батько дітей прийшов додому на підпитку. До дому він повернувся біля 17 години у стані алкогольного сп'яніння. Вони повечеряли, лягли на ліжку однієї з кімнат, дивлячись телевізор, при цьому їх 4 дітей перебували в іншій кімнаті, де спали в своїх ліжечках. Староста села Людмила Бишук не вірить, що діти в такий час могли вже спати. Вони граються, вони шумлять, одне другому не дають спати, тому що це такий вік маленький. Зараз на батьків загиблих дітей відкрите кримінальне провадження за 2 статтями, розповів керівник Хмельницької обласної прокуратури Олексій Олійник. За статтею 166 Кримінального кодексу це здійснене виконання батьками
встановлених законом обов'язків по догляду за дитиною, що спричинило тяжкі наслідки, а також за статтею 270 Кримінального кодексу 4.2, це порушення встановлених законом вимог пожежної безпеки, що спричинило смерть людей. За невиконання обов'язків батькам може загрожувати позбавлення волі від 2 до 5 років, за порушення вимог пожежної безпеки – від 3 до 8 років. Діана Колесник, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. А ми працюємо наживо. Якщо впродовж етеру у вас з'являться запитання, можете залишати їх під прямою трансляцією у Фейсбуці, у коментарях, або якщо хочете щось зауважити, або знову ж таки вас щось зацікавить, телефонуйте у нашу студію. Панове, бачили у сюжеті, керівники ваших структур давали вранці брифінг. От станом на вечір, можливо, додалося якихось подробиць під час розслідування, ті, які ви можете озвучити, от які свідчать про те, що могло спричинити таку трагедію, пане Андрію? Так, звичайно, станом на цей момент основна причина виникнення пожежі, яка розглядається усіма силовими структурами, які долучені до проведення слідства, це звичайне грубе порушення правил влаштування та експлуатації пічного опалення. Значить, якщо простими словами, для того, щоб було зрозуміло нашому глядачу, тут багато експертиз і багато висновків робити не треба, все було видно на свої очі, коли ми там на місці були і оглядали приміщення. Коли в кімнаті розміром приблизно 2 на 3 метри, тобто не більше 6 квадратів, на двох пристосованих під ліжка, ліжка це важко назвати, конструкції, спали по двоє дітей на кожній конструкції. Майже в притул до печі була розташована шафа. Під топковим отвором в печі, згідно правил пожежної безпеки і згідно здорового глузду, повинен бути металевий лист, тому що жарини, які випадають, повинні десь припинити горіння. Там замість цього листа було килимове покриття, ганчір'я і інший непотріб. Крім того, при детальному огляді пічка була з настільки забитою сажею, що взагалі не зрозуміло було, як вона до цього виконувала безпосередньо свою функцію. Крім того, якщо ми побачимо відео і фото з місця події, ми можемо побачити, що над топковим отвором в печі влаштована така, знаєте, металева сітка, яка категорично заборонена під час експлуатації печі. Звичайно, вона має свою мету – це побільше тепла, щоб заходило в хату, а разом з тим теплом, яке заходить в хату, туди попадають і жарини, і продукти горіння. Крім того, кричущим порушенням правил пожежної безпеки було використання в якості твердого палива – це відходів виробництва поролону. Це хімічна речовина, яка при горінні виділяє досить велику кількість отруйних речовин. І тому можна на сьогоднішній день робити припущення те, що саме отруйні речовини стали однією з причин загибелі дітей, а потім вже виникнення пожежі. Але це, звичайно, слідство експертизи це або доведуть, або спростують. Але на лице кричуще порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. І що саме таке, знаєте, неприпустиме. Це допускання до слідкування за печею малолітніх дітей. Ми бачимо, що найстаршій дівчинці, яка загинула, було 6 років, тому вона була там сама старша дітей. І зрозуміло, що саме діти і були самі собі відповідальні за цю піч. Тому на сьогоднішній день версія ця основна, вона є в розгляді. Звичайно, експертизи дадуть свої результати, але на 99,9% це саме ця причина виникнення цієї пожежі. Пане Петре, чи маєте чим доповнити? Так, дійсно, я згідний з колегою, що основною причиною фактично пожежі є неправильне пічне опалення, порушення пожежних норм. Але я хочу доповнити також те, що під час досудового слідства буде надаватися ретельні оцінка здобутих доказів і оцінка дій або бездіяльності самих батьків. Тому дійсно, що, як і в сюжеті зазначалося, і з показів свідків, вбачається, що батько періодично зловживав алкогольним напоєм. Тому, я впевнений, що слідством ці факти будуть перевірені і надані правову оцінку. На сьогоднішній день досудове розслідування триває, воно буде об'єктивне, повне, всебічне.
Я розумію, що йде слідство, лише ж прошу висловити деякі припущення. От посилаючись на ваш, пане Андрію, професійний досвід, от почули, лікарка швидкої каже, що тіла дітей були обгорілі. От поясніть, будь ласка, чи вони могли так міцно спати, що не відчувати болю, чи цьому передувало все ж таки отруєння? Ну, звичайно, крапку, дякую за запитання, крапку в наданні дійсно відповіді фахової надасть все ж таки судова медична експертиза, чи є продукти горіння в легенях загиблих, тобто якщо під час, якщо в легенях є продукти горіння, значить дитина ще до своїй смерті дихала. Якщо продуктів горіння немає, значить вона вже не дихала на той час. Тобто це дасть оцінку судово-медична експертиза. Але разом з тим ми бачимо, що поролон може і виділяє дуже велику кількість токсичних речовин, що могло теоретично, поки що хочу наголосити, що це припущення, це не офіційна версія, міг виділити токсичні речовини, від яких діти просто втратили свідомість, і потім вже, коли пожежа починала набирати обертів, вже жарини пішли від перекаленої пічки, діти вже просто були або без свідомості, або були вже неживими. Це, звичайно, судмедекспертиза покаже. Пане Петре, можливо, якісь припущення хотіли б ви висловити? Ну, дивіться, чи що можете? Перш за все, слідство повинно не повинно ґрунтуватись на припущеннях. На сьогоднішній день по кримінальному провадженню призначено ряд експертиз, які за результатами розгляду яких в сукупності буде надана оцінка діям кожного з батьків, і відповідно буде вже прийматися відповідне рішення процесуальне згідно чинного законодавства. Тому мені важко коментувати на припущеннях, і, на жаль, не можу. Я зрозуміла. Випадок трагічний, але не унікальний. Пане Андрію, скажіть, як часто жертвами от таких ситуацій, пов'язаних із порушенням опічного опалення, стають саме діти? Звичайно, відповідь на це запитання хочу розпочати безпосередньо з статистичних даних стосовно виникнення пожеж. Якщо в цьому році ми вже на сьогоднішній день маємо 1254 пожежі, які зареєстровані на території Хмельницької області, проти 1266 в минулому році, тобто незначне зниження, то на пожежах в цьому році вже загинуло 54 особи проти 47 за аналогічний період минулого року, що становить вже збільшення на 6,7%. Із них до вчорашнього дня було жодної дитини, але тепер ми маємо 4 дитини проти 2, що становить ріст у 200%. Значить, крім того, хочу зауважити, що за 11 місяців на пожежах було силами працівників ДСНС і інших небайдужих осіб врятовано 32 людини. Тобто ми запобігли їхній загибелі. Що стосується саме причин виникнення пожеж, то їх на сьогоднішній день, як і на вчорашній, і на позавчорашній, є три основних причини виникнення пожеж саме у житловому секторі. Ми зараз розглядаємо житловий сектор, не виробництво, не підконтрольні об'єкти. Це майже третина всіх пожеж – це необережне поводження з вогнем, це 30%. Саме порушення правил облаштування та експлуатації печей, про що ми зараз говоримо, про причину цієї пожежі резонансної, це 206 випадків, це 24% від загальної кількості пожеж. І така сама приблизна частка, 26,7%, це порушення правил експлуатації електроустановок. Тобто ми бачимо, що приблизно в однаковому відсотковому співвідношенні ці причини між собою конкурують, і з року в рік, особливо в період осінньо-зимового періоду, на початку цього періоду, коли печі ще не перевірялися і довгий час не експлуатувалися, запускають їх, різке похолодання, люди починають включати в електромережу опалювальні прилади, сертифіковані, не сертифіковані. Це одна біда, а друга біда в тім, що електромережа в нас кожним роком стає все більш небезпечною, а кількість електроприладів збільшується, тому що і зарядки до мобільних телефонів, до ноутбуків, до планшетів, до потужні електроприлади. Електромережа, яка влаштовувалась в 70-80-х роках минулого століття, особливо в сільській місцевості, в приватному секторі, вона на сьогоднішній день вже не відповідає тим вимогам, які є в вимогах сьогодення. Тому і третину випадків всіх пожеж, загорань і загибелі на них людей, особливо дітей, це, звичайно, і перевантаження електромережі в тому числі. Пополам це і пічне опалення, і перевантаження електромережі.
Пане Петре, чи у вашій практиці були подібні ситуації, коли от одночасно загинули от від таких або приблизно таких же причин, які ми сьогодні обговорюємо, от це експлуатація пічного опалення, от стільки дітей? Стільки дітей я не пам'ятаю, працюючи на напрямку фактично з 16-го року, до вчорашнього дня таких випадків я не пам'ятаю, щоб за один раз четверо дітей загинуло. Були випадки так, що, на жаль, було і загибель однієї дитини там по Полонському району, а щоб четверо одночасно не було такого. Пане Андрію, у вашій практиці? Звичайно, кожна загибель навіть однієї дитини на пожежі нормальними людьми сприймається як дуже велика трагедія. Звичайно. І спочатку ми все пропускаємо через себе, як через людей, аж потім як через фахівців. Зокрема, в минулому році, в серпні місяці, внаслідок пожежі в житловому будинку в Шепетівці загинула 11-річна дівчинка, а вже в вересні цього ж року, 20-го, це ми говоримо за минулий рік, в Полонському районі загинуло 8-місячне немовля. Це те, що стосується минулого року. Якщо повернутися в історію на 5-10 років тому, були групові випадки загибелі дітей, але такого резонансно, коли 4 дитини одночасно, на моїй практиці 25 років служби, я ще не пам'ятаю. Були випадки, коли діти гинули внаслідок дитячих пустощів з вогнем. Десь підпалили сірники на сіннику, не встигли вибігти такого опалення. Але саме з пічного опалення, коли в домі є живі, здорові батьки, я не пам'ятаю. От живі дорослі і загиблі діти. Ми звернулися до лікаря. Причетний газ, його вплив на людський, надто дитячий організм, нам розповів завідувач реанімаційно-консультативного центру Хмельницької обласної дитячої лікарні Олег Юрчишин. Ми подивимось і продовжимо з вами розмову. Причетний газ, коли поступає в легені, чи дитини, чи дорослої людини, з легень він потрапляє в кровоносну систему і утворюється так званий карбоксигемоглобін. Завдяки чому здатність крові переносити кисень до всіх органів і тканин стає неможливим або набагато зменшується. Тому перші симптоми, які виникають при отруєнні чадним газом, це перш за все головний біль, нудота, блювота. Якщо концентрація чадного газу в організмі людини чи дитини досягає великих концентрацій, може бути також і втрата свідомості. Чому більше діти вразливі до чадного газу? Тому що в легенях дітей кращі умови для газообміну. Дифузна поверхність у дітей більше відносно маси тіла і поверхності тіла. Об'ємна швидкість крові по судинах легень також збільшується. Це також чому більше, тому що і, звісно, частота дихання у дітей більша. Якщо, наприклад, взяти новонароджених дітей, то новонароджені діти ще більш вразливі, тому що частота дихання у цих дітей набагато більша, ніж у дорослих людей. І також широка сітка капілярів забезпечує більшу поверхню дотику крові з альвеолярним повітрям. Концентрація чадного газу в закритих приміщеннях, де немає вентиляції, вона дуже велика. І тому перша допомога, яку потрібно провести дітям чи дорослому населенню, це забезпечити доступ повітря. Тобто людину потрібно винести на свіже повітря. Тим самим забезпечити доступ кисню. Покласти на голову людини і грудну клітину щось холодне. Це може бути змочений якийсь рушник холодний. Також, якщо є можливість, дати подихати киснем. Це такі перша допомога. І, звісно, викликати швидку допомогу.
Ну, власне, коментар безвідносно до саме того випадку, з якого ми починали обговорення, тому що ще достеменно ж не зрозуміло, так, від чого саме загинули діти. Усе ж таки співставляю слова лікаря про концентрацію і те, на чому ви акцентували увагу, пане Андрію, що 6 квадратних метрів кімната, можна уявити, так, яке там скупчення могло бути. І от хотілося від вас почути отаку от рекомендацію, можливо, якусь основну. От чи взагалі, наскільки це можливо, правильно, в дитячій кімнаті влаштування от такого от виду опалення? Ну, дивлячись на тенденції здорожчання енергоносіїв останнім часом в нашій державі, дуже багато людей, навіть які мають газові прилади щодо опалення, це газові котли, колонки, іноді задля економії приходять саме на пічне опалення, якщо воно дійсно влаштоване. Такої чіткої заборони самовлаштування в дитячих кімнатах пічного опалення, якщо більше ніякого немає в будинку, ну, фізично не можна зробити. Але любе використання пічного опалення відповідно до правил пожежної безпеки і здорового глузду ніякої небезпеки нести не може, якщо правильно це робити. Що для треба зробити для того, щоб убезпечити себе і свою родину від біди під час опалювального сезону? Ну, перед початком опалювального сезону треба, звичайно, перевірити візуальним оглядом засоби опалення. Тобто, щоб не було тріщин, не було відкритих ділянок, там, де жарини можуть вийти з димоходу. Опять же, біля кожного топкового отвору має бути металевий лист 50 на 70 сантиметрів, для того, щоб жарини не попадали на горючі матеріали. Речі домашнього вжитку, ліжка і інші меблі повинні бути не ближче, ніж 75 сантиметрів від печі або 1,25 м від топкового отвору, для того, щоб не виникло пожежі. Ну і категорично забороняється доручати нагляд за печами малолітнім дітям, тому що вони можуть перекалити піч, від того буде саме займання. Категорично забороняється розпалювати легкозаймистими речовинами, тому що це може призвести до необережності, чи необережність може призвести до біди. Категорично заборонено сушити речі біля топкового отвору, сушити дрова біля топкового отвору. І є такий приклад, коли, наприклад, люди нарубали дров, а вони не влазять, простими словами, в топку, вони програють і потім їх досилають. Це теж категорично заборонено, тому що топковий отвір відкритий, жарини можуть вийти, і так само, як і чадний газ, так само може попасти в помешкання. Ну і газові канали є такі, ну, вентиляційний канал. Іноді люди для того, щоб зекономити час, гроші, переобладнують на димоход. Це теж категорично заборонено робити, тому що в домі не буде природньої вентиляції, яка теж може навіть без виникнення пожежі призвести до отруєння чадним газом або продуктами горіння всієї родини. І люди навіть можуть не прокинутися від сну. Пане Петре, переключусь більше тепер на вас. От зрозуміло, що така трагедія, коли всіх дітей втратила родина, що важко, напевно, придумати важче покарання, усе ж таки законодавство передбачає відповідальність. Розкажіть, будь ласка, яка в області взагалі практика розслідування от справ, коли за загибель дітей до відповідальності притягають батьків? Так, дійсно, слід сказати, що законом України про охорону дитинства визначено, що батьки зобов'язані, а саме наголошую, зобов'язані виховувати дитину, піклуватися про неї, про її здоров'я, фізичний розвиток, духовний, моральний і так далі. Тому це є імперативною нормою для всіх батьків, і тому батьки мають перш за все опікуватися своєю дитиною. Слід зазначити, що захист інтересів дітей та протидія насильства щодо неповнолітніх є одним із основних пріоритетів прокурорської діяльності. Дійсно, нашим законодавством визначено два види, можна сказати, відповідальності за порушення, за ненавиконання або неналежне виконання обов'язків щодо виховання дітей батьками. А саме є адміністративна та кримінальна відповідальність. Якщо говорити про кримінальну відповідальність, то
Можна навести приклад статтю 166 Кримінального кодексу України. Це злісне відповідальність, за яку передбачено за злісне невиконання батьками, опікунами чи піклувальниками встановлених законом обов'язків щодо догляду за дитиною, внаслідок чого спричинені тяжкі наслідки. Санкція цієї статті передбачає від обмеження волі від 2 до 5 або ж позбавлення волі на такий самий строк. На сьогоднішній день в поточному році в нашій області зареєстровано було 20 таких кримінальних проваджень. На сьогоднішній день в провадженні органів досудового розслідування перебуває 5, в тому числі вчорашнє кримінальне провадження, яке ми зареєстрували за фактом загибелі 4 неповнолітніх. В поточному році вироком Полонського районного суду засуджено матір за статтею 166, яка фактично залишила також своїх дітей, в результаті чого в будинку відбулась пожежа і одна дитина загинула. Суд визнав, прокурор доведено в суді винуватість, так би мовити, такої горе-матірі. І призначено покарання у виді позбавлення волі строком на 3 роки. На підставі статті 70 її звільнення від відповідальності у зв'язку до досягнення її дитини 7-річного віку. Якщо під цей проміжок часу вона буде порушувати і обов'язки, неналежно виконувати свої подальші обов'язки, суд може замінити на реальну міру покарання. Скажіть, будь ласка, наскільки складним взагалі є розслідування подібних справ, коли насправді у батьків реально трагедія і вони повинні ще відповідати? Бо я так розумію, що різні бувають ситуації, не завжди подібні, яку ви тільки що наводили. Так, дійсно, дана категорія справ, вони є такі, скажімо так, відносяться до складної. Нерідко досудове слідство довготривале. Це пов'язано, перш за все, у зв'язку з тим, що проводиться ряд комплекс експертиз. І також необхідно під час досудового розслідування встановити всі обставини і фактично дослідити обстановку в сім'ї, як правило, це ж потерпілі діти, малолітні діти, яким потрібно провести відповідні експертизи, встановити контакт з дитиною, щоб, можливо, розповіла про неналежне виконання батьками саме своїх обов'язків. Саме основне у такому випадку, як в нас з пожежею, що довготривалі, нерідко відбуваються довготривалі експертизи. Тому, і моральну сторону ніхто, як говориться, не відміняв. Дійсно, батькам горе, але органи досудового розслідування проводяться згідно чинного законодавства, і кожен винен повинен понести свою відповідальність. Пригадалось, пане Петре, теж така трагічна історія і резонансна вона була у Хмельницькому минулого року, 25 жовтня, на Кам'янецькій. Двоє хлопчиків, теж одна з версій, що отруїлися чадним газом. От, можливо, знаєте, на якому етапі розгляд тієї справи? Так, дійсно. На даний час триває досудове розслідування. Проведено, призначено ряд комплексних і комісійних експертиз, будівельно-технічно, судово-медичні експертизи, пожежно-технічно, експертиза безпеки життєдіяльності. І на даний час вони не завершені, і крапка в цьому кримінальному провадженні не поставлена. Триває слідство. І як довго воно може тривати? Це якось можна передбачити? Від чого це залежить? Наперед ми не можемо сказати, що це буде через місяць-два. Фактично, слідчий постійно контактує з експертами, скеровує відповідні на вимогу експертів якісь матеріали додаткові, проводить слідчі експерименти, здобувають усі докази для того, щоб експерт дав своє заключення, експертний висновок, який потім могли слідчі використати і прийняти законне процесуальне рішення. Увесь цей час відбувається спілкування із батьками? З батьками контакт відбувається, по мірі можливості отримуються якісь документи, проводяться слідчі якісь інші дії, відповідно, якісь відтворення може відбуватися.
Звичайно, слідчий, процесуальний прокурор забезпечує в межах своїх повноважень, згідно Кримінально-процесуального кодексу, контакт з потерпілою стороною і забезпечує, перш за все, їхні права і інтереси. Пане Петре, дякую. І ще буквально кілька хвилин, пане Андрію, знову повертаючись до того, що побачили у сюжеті, що така старенька хата, і батько наголошує на тому, що власноруч він там щось змінював і впевнений в тому, що все добре, бо робив все власноруч. От оцей момент, пане Андрію, пічне опалення у старих хатах. Можливо, там є якісь особливості дотримання якихось правил і, власне, і догляду, і переробляння. Наскільки це допустимо? Чи може людина насправді це сама робити і бути впевненим, що це правильно? Дуже таке змістовне і глибоке запитання, але намагаюся на нього дати відповідь. Ну, по-перше, відповідно до повноважень головного управління ДСНС в області, не здійснює нагляд та не має впливу на власників житла в частині дотримання ними правил пожежної безпеки. Ми можемо тільки рекомендувати власникам виконувати ці заходи, роз'яснювати, пояснювати, але свідомі громадяни дослуховуються до цього, а є громадяни, які сприймають цю інформацію, ці, скажімо так, рекомендації, як втручання в їхнє особисте життя, в їхню особисту конструкцію, яку він сконструював, яку на його, опять же таки, погляд суб'єктивний, вона безпечна і так далі. Звичайно, безпечна піч чи небезпечна, це проста людина сказати не може, це спеціалізовані організації, які перевіряють тягу, які перевіряють на цілісність і так далі. Але разом з тим, якщо дослухатись до тих рекомендацій простих, які ми даємо простою людською мовою, і виконати їх хоча б на 70-80% можна себе від цього убезпечити. Тут ми знову ж таки повторимося, що навіть вже на згарищі ми бачимо, що ті конструкції, які були зі слів власника будинку, ним вже сконструйовані, вони були безпечними. Просто людською такою, знаєте, спостереженням бачимо, що це було просто вкрай небезпечно і рано чи пізно ця біда мала статися. Але, на жаль, вона сталася вчора і вже назад дітей не вернеш. Крім того, я хочу ще додати ще один момент. Дивіться, якщо ми беремо село, в якому виникла пожежа, виникла біда, 15 кілометрів від району, колишнього районного центру селища Теофіполь, де розташований державний пожежно-рятувальний підрозділ, і 20 кілометрів від селища Базилія, де розташований місцевий пожежно-рятувальний підрозділ. На сьогоднішній день в області, як і всій країні, дуже ведеться велика робота активна щодо створення місцевих підрозділів пожежної охорони, які фінансуються за рахунок об'єднаних територіальних громад. І мета така, як за кордоном, щоб в кожному селі хоча б більш-менш. Пане Андрію, ми на цю тему поговоримо точно, обов'язково і окремо, бо тема актуальна, а ми вже вичерпали свій час. Пане Петре і пане Андрію, дякую вам за участь в нашому етері. Дуже хочеться, щоб усі рекомендації, почуті нині від вас і від лікаря, усе ж таки достукались до свідомості, до сердець тих людей, від яких залежить, власне, життя дітей. Усім дякуємо за увагу.